Przeżyć Twe bogactwo, to ojczyzna Twa, to ojczyzna Twa. Wysłuchajmy teraz wiersza w języku polsko-ukraińskim, który odzwierciedla nam dzisiejszą rzeczywistość. Przed Państwem Kirill Puchalski oraz uczennica z klasy 3 B. Не треба стукати, двері так відкриті настіж, зможуть увійти всі мами, всі дітки, всі песики і котики. Не треба пукати, дві са отверті так широко, що вийдуть в ній одночасно всі мами, всі діти, всі песики і котики. Не треба стукати. Тут живуть добре серцем люди, не можуть дочекатись, щоб обійняти всіх мам, всіх дітей, всіх песиків і котиків. Не треба пукати, тут мешкають добре люди, не можуть ще дочекати, щоб ущіткати одночасно всі мами, всі діти, всі песики і котики. Не треба стукати, заходьте постиг на обід. Мерші заходьте, любі сестри, сусідки, любі дітки, любі песики і котики. Іде вже весна. Не треба пукати, вийдьте, бо обід стигне. Входьте прентко, кохані сестри, сусідки, кохані діти, кохані пески і котики. Зараз буде весна. Na słowiańską nutę zaśpiewają teraz nasi zdolni chórzyści. Najważniejsze od tego programu.
Rozejrzyj się. Masz wszystko. Nie oczekuj rzeczy ogromnych, wielkich, zjawiskowych. To, co najcenniejsze, masz na wyciągnięcie ręki. Drodzy Państwo, zapraszamy teraz na finałową piosenkę pod tytułem Radość najpiękniejszych lat.